У Запоріжжі фінішував 4-й мотопробіг єдності, який стартував 20 липня в Ужгороді. На 2 тижні байкери з усіх куточків України об'єднались для спільної подорожі, яку присвятили єдності держави та розвиткові моторуху. Вони проїхали понад 6 тисяч кілометрів та побували у 54 містах країни. Загалом мотопробіг об'єднав зо 2 тисячі байкерів. Людина може приєднатися до мотопробігу на любую відстань. Якщо в нього є час і натхнення, і можливість, він може проїхати 2 міста, 1 місто, зустріти в місті, переїхати по області. Захід – це мотопробіг, він потрібен для того, щоб люди розуміли, що які б вони не були різні, де б вони не проживали на території України, вони всі є патріоти, вони всі є українці. І треба максимум нівелювати всім, що нас роз'єднує. Близько 300 байкерів зібрались на Майдані Героїв у Запоріжжі. Кілька десятків з них проїхали увесь маршрут. Та, як розповідають самі байкери, найголовніше – не пройдена відстань, а те, задля чого ти це робиш та які емоції отримуєш. Через всю країну вони провезли національний прапор, який вже традиційно встановили на острові Хортиця як символ єдності та незалежності. Это эмоции неподдельные, потому что мы гордимся тем, что мы родились в Запорожье, и все ребята, которые ехали, они ассоциировали себя с нашим городом, с казаками, с тем, что пора закончиться на Хортице, где жили все люди, вольные духом, которые сродни байкерам и всему остальному. И я думаю, не зря организаторы всегда делают окончание мотопробега именно в Запорожье, потому что это край вольных людей, и мы гордимся своим городом и с удовольствием принимаем ребят здесь.